Діючі обласні програми необхідно підтримувати, переконані аграрії краю. Пригадують, як у 2008-му на закупівлю елітного насіння було виділено 240 тисяч гривень. Були кошти, хоча й дещо менші, передбачені на цю програму і в наступні два роки. Як результат – висока врожайність та якість отриманого зерна. Якщо ми зменшуємо цю кількість, сільгосптоваровники, товарні і фермерські господарства не мають змоги із-за відповідної наявності своїх обігових коштів закупляти відповідно елітне насіння, і зменшується і кількість зерна, відповідно зменшується і якість зерна. При підтримці даної програми є можливість її відповідно збільшувати виробництво зерна і в наступні роки. Члени аграрної комісії винесли це питання на обговорення сесії. Крім того, на думку депутатів, варті на увагу також програми, що стосуються посіву жита у поліських районах, розвитку насінництва, збільшення посівів енергетичної верби, на які теж коштів не передбачено. Фінансисти аграріїв заспокоюють, мовляв, те, що у попередньому варіанті обласного бюджету не закладені гроші на ці програми, ще зовсім не означає, що вони залишаться без фінансування. Проектом даним обласного бюджету на 11 рік не розглядається питання виділення коштів на програми на будь-які, в тому числі і на аграрного сектору. Це планується зробити десь в квітні місяці, березень-квітень місяць, після затвердження вже річного звіту за 10-й рік. Тоді в нас буде право здійснити розподіл залишку коштів на 1 січня, на початок 11-го року. Відповідно, аграрний сектор у нас один із пріоритетних напрямків, на які ми плануємо виділяти кошти. Єдина аграрна програма, на яку у проєкті обласного бюджету заплановані кошти – це власний дім. Вона передбачає надання кредитів селянам для будівництва житла. Загальний її кошторис – 700 тисяч гривень. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».